Доброго вечора. Яка ваша думка, коли майстри самоучки постійно додають врошення цементу більше, ніж в пропорціях, мотивуючи це тим, що тепер поганий цемент? Е, ну, друзі, дурньою вони страждають. Насправді е, краще купувати якісний цемент просто у, просто у перевіреного постачальника, перевіреного бренду. От, е, ну, постачальник на першому місці, тому що бренд теж можна підробити. Е, Справа у тому, що цемент це пил. Чим більше цементу, тим більше площа у дільної поверхні. Чим більше площа у дільної поверхні, тим більше вологі розчин буде втримувати. Чим більше розчин втримує вологі, тим більше буде тріщина утворення. І тим нижче буде маричність розчину. Зрозуміло? Тобто, це не пропорційно. Від того, що ви дасте на 50% більше цементу, міцність на 50% не стане. Вона стане міцніше там на 10%. Розумієте? Це. Тому нема ніякого сенсу додавати більше цементу. Це погіршує структуру бетону, структуру розчину потім. От. І краще все ж таки брати більш якісний цемент. Зрозуміло? Якщо у вас кладка. То е, більше цементу де він, е, розчин виходить такий більш пластичний, краще класти кладку, Але якщо ви, виходить так, що вкладки, наприклад, краще, щоб розчин був менш міцний, там марочність розчин, можна починати від 30, М35 там до М75. Розумієте, Від того, що ви взяли М4 до 4, марка М100, а по факту у вас вийшла М75, ну і чудово. Це навіть більше, ніж потрібно. Розумієте, і нічого додавати не треба навіть. От. І потім, скажімо так, а яка якість поганого цементу? От наскільки він поганий, теж питання, розумієте? Це може бути пил, зібраний біля цементного заводу. Або може бути це суміш гарного цементу з пилом зібраним біля заводу. Ми ж не знаємо. Тобто, от вони додають, що вони додають? Чому в будівництво введена марочність? Для того, щоб була прогнозована якість. Тобто ми знаємо, що при таких-то пропорціях, при таких то марочні цемента ми отримуємо таку-то марку розчину. Тобто прогнозована якість. Все. Якщо у нас невідома марка цементу, він поганий, ну, то викиньте його. Ви взагалі не використовуйте, бо ви не знаєте, що ви отримуєте в кінці.